Про підвищення пенсії, про що говорять урядовці, насправді це не те підвищення, якого ми вимагаємо. Тому що 10% зростання, це якщо сьогодні півмільйона українських пенсіонерів отримує пенсію менше 1000 гривень, так звана соціальна пенсія 947 гривень, то 10% упродовж року – це 94 гривні. Це абсолютні копійки. Саме тому ми вимагаємо, щоб оцю так звану соціальну пенсію підняти і встановити її на рівні не нижче прожиткового мінімуму. Це 1475 гривень. Гривень сьогодні, але є ще друга категорія пенсіонерів. Це люди, які мають величезний трудовий стаж 30, 40, 50 років роботи і отримують пенсію 1500-2000 гривень, тому що вона не осучаснювалась, не перераховувалась. Ми вимагаємо від уряду підняти цю пенсію, перерахувати, осучаснити, дати людям нормальну пенсію. За рахунок чого? В зв'язку з тим, що уряд виконав нашу вимогу про підвищення з 1 січня мінімальної зарплати вдвічі. У нас йде дуже суттєве зростання доходів пенсійного фонду. Наприклад, у березні місяці, порівняно з березнем минулого року, у нас майже на 5 мільярдів більше гривень доходів до пенсійного фонду. Так само у попередні місяці. Тобто, загалом по року у нас виходить додаткового ресурсу буде десь 25-30 мільярдів гривень. Це нам дає можливість підняти... Це ж не дуже додатково. Це нам дає... 150 мільярдів. Це дефіцит 150 мільярдів пенсійного фонду, вже передбачено його покриття у бюджеті нинішнього року. Тому цей дефіцит вже є покриття. Ми говоримо про додаткові ресурси, понадпланові. Їх по року буде до 30 мільярдів гривень. Для цього і цих грошей цілком достатньо для того, щоб підвищити пенсії оці соціальні, і для того, щоб не було урівняльовки, перерахувати пенсії і зробити, осучаснити їх для людей, які отримували великий стаж роботи. Крім того, щоб допомогти українським пенсіонерам, бо переважно більшість із них ходять в аптеки, а ціни на ліки здорові, ми добилися, щоб із 1 квітня запрацювала так звана, як уряд називає, урядова програма «Безплатні ліки». Гройсман собі приписує, що це він зробив безплатні ліки. Ми рік тому, депутати від нашої фракції, зареєстрували законопроект про безплатні ліки, бо нас люди мруть, тому що в них немає можливості купити таблетку. Гройсман каже, що це вони зробили. Ми добивалися 2-1,5 роки, щоб підняти мінімальну зарплату. Гройсман каже, що вони зробили. Окей, я не проти. Поразка завжди сирота, перемоги багато батьків. У мене є ще пару ідей, які прем'єр Гройсман може собі приписати. І сказав, що це він зробив. Перша ідея – це підвищення знову мінімальної зарплати і встановлення її на рівні 5000 гривень на місяць. Я буду дуже радий, коли прем'єр Гройсман скаже, що ми це зробили. І друга ідея – це підвищення пенсій. Тільки не на 5 гривень підвищення пенсії, а встановлення на такому рівні, який дасть можливість людям жити і виживати. Нормально жити, а не виживати. Щодо безплатних ліків. Формально, наче програма запрацювала з 1 квітня. Чому дуже важливо, щоб вона працювала? Тому що це в першу чергу безплатні ліки для гіпертоніків, для астматиків, для діабетиків. Але я отримую багато сигналів зараз із міст, де люди кажуть, що не можуть отримати ці ліки. Тому я вимагаю від Міністерства охорони здоров'я, від уряду зробити все, щоб люди реально отримували ці ліки. Кошти в державному бюджеті передбачені. Більше 500 мільйонів гривень. Отже, робіть, щоб ці аптеки надавали безплатні ліки. Ну і нарешті останнє. Ви згадали про Міжнародний валютний фонд. Міжнародний валютний фонд, вони розказують, що воно не... Угода не передбачає підвищення пенсійного віку. Там є драконівські норми. Зате вони передбачають підвищення страхового стажу, який дає право на нарахування мінімальної пенсії. Щоб людина отримала мінімальну пенсію, треба 35 років безперервного трудового стажу. Покажіть мені хоч одну людину в країні, яка має 35 років безперервного трудового стажу. Таких людей немає. Отже, вони фактично, це те саме підвищення пенсійного віку. Тому що для того, щоб отримати 35 років трудового стажу і отримати мінімальну пенсію, треба працювати буде до 70 років. А в нас середня тривалість життя 63 роки. Тому ми наполягаємо на тому, що треба підвищувати не страховий стаж, треба підвищувати не пенсійний вік, а треба створювати робочі місця. У вас у першій частині програми ви обговорили питання з моїми колегами шановними, як зробити, щоб підняти пенсії. Відповідь на це питання одна. Для того, щоб були пенсії і зарплати, треба міняти економічну політику, треба підтримувати національний бізнес і національний
національного виробника. Міжнародний валютний фонд, меморандум, з яким підписали, це фактично консервація бідності в Україні. Там взяли зобов'язання заморозити підвищення зарплат бюджетникам. Як можна подолати бідність, не піднімаючи зарплат бюджетникам? Як можна розвивати економіку, коли в нас процентна ставка по кредитах комерційному банку 30%, а в наших конкурентів 3-5%. І ми на старті вже не конкурентоспроможні. Уряд, замість того, щоб підтримувати національного виробника, Укрзалізниця п'ятий раз за 2 роки хоче підняти тарифи на вантажні залізничні перевезення. Це означає, що собівартість продукції зростає, ми менше продаємо продукції за кордон, менше отримуємо валютної виручки, українці менше отримують зарплати. Тому, якщо ми хочемо мати високі пенсії, треба підтримувати національного виробника, дати дешеві і довгі кредити, проводити економічну політику сприяння, щоб сюди йшли інвестиції, модернізації промисловості, скасувати будь-які мита на ввезення нового технологічного обладнання, як колись французький президент після Другої світової війни Деголь проголосив лозунг «Модернізація або смерть». От треба модернізувати вітчизняну економіку, промисловість, робити ставку на науку, на інтелект, на нові технології. Саме тому я планую наступного тижня зустрітися із президентом Національної академії наук Борисом Євгеновичем Патоном для того, щоб наша фракція підписала угоду про підтримку науковців. Саме тому минулого тижня я зустрічався із школярами, майбутніми науковцями. Тому що якщо ми будемо продавати за кордон тільки зерно в необробленому вигляді, ліс кругляк необроблений, ми не матимемо майбутнього і ми щороку ходитимемо за кредитами.